Сьогодні у Мукачеві на вулиці Берегівській об'їзній відбулася виїзна нарада з ініційованим управлінням патрульної поліції Закарпаття. Головне питання, яке розглядали на зустрічі – проблемний стан об'їзних доріг. Під час обговорень були присутні представники місцевої влади, Мукачевської РДА, служби автомобільних доріг та замовник будкомплект «Торг». Також були присутні керівництво патрульної поліції та відділ безпеки дорожнього руху. Безпосередньою причиною стало це незадовільне утримання автомобільної дороги. Мається на увазі вулиці Пряжської і Об'їзної. Ще два дні тому тут можна було спостерігати ями глибиною навіть до 30 сантиметрів. Тому останніми днями зробили аварійний ремонт дороги, засипали ями щебнем. Якщо це так можна назвати, хоча б дозволяє, дає можливість автомобілям, в тому числі і легковим, з невеликою швидкістю проїхати безпечно по даній ділянці. На даний момент тут проведені роботи по аварійному ремонту для того, щоб забезпечити безпечний проїзд. Буде тільки утримання дороги і підтримання належного стану для забезпечення тільки проїзду. До цього часу будемо наглядати за ділянкою, підсипка і прочистка. Як стало відомо під час зустрічі, наразі капітального ремонту цієї ділянки можна чекати лише після проведення тендеру. Ми зараз проводимо тендер по даній дорозі, яка буде десь в кінці лютого, початку березня. Ми будемо знати переможців, хто виграє даний тендер. І визначено будемо переможців, хто буде ремонтувати дану дорогу. Ця дорога потребує ремонту вже не один рік. І чому це питання піднімають, лише зараз не всім присутнім зрозуміло. Справа в тому, що в минулому році, там на початку, дана дорога була на службу, закріплена за службою доріг. До нас вона перейшла тільки в минулому році, і тому виготовлялася проектно-кошторисна документація, яка не зразу виготовляється, і будемо проводити її відповідність до, як вона, як до належного стану. З початку року до патрульної поліції вже десятки разів зверталися за допомогою. Скаржаться і мукачевці, оскільки бачать, що фури можуть їздити навіть містом, намагаючись оминути проїзду на Пряшівській та Об'їзній. За цей період спочатку року близько 15 випадків були різного характеру, як що автомобіль попав в дорожньо-транспортну пригоду, тобто заїхав в ямковість та отримав механічні пошкодження, а також те, що автомобілі, скажімо так, утворились певні затори. Частково, скажімо так, блокувався рух для інших учасників дорожнього руху, коли великовантажівки розвертало, скажімо так, і вони блокували, унеможливо їхній подальший рух. Звичайно, що інші транспортні засоби не мали можливості проїхати дані ділянці дорозі. Серед причин жахливого стану цієї дороги – несвоєчасні ремонти. Вони просто завчасно, наприклад, не підсипали те, що мали підсипати, не посипали, не зробили належним чином посипання, скажімо, сумішу, наприклад, щоб той сніг розтаяв. Просто зовсім нечасно то зробили. І воно спричинило такі ями, такі вибоїни на цій дорозі. Ще однією причиною руйнування дороги у будкомплект Торзі вважають неможливість дорожнього покриття витримати розраховане навантаження, оскільки цією ділянкою їздять і великогабаритні автомобілі. Вже ухвалене рішення сесії обласної ради, згідно якого передбачене звернення до Міністерства інфраструктури України щодо надання статусу державної цій дорозі. Розроблено, щодо передбачає звернення до Міністерства інфраструктури передачі даної дороги, надання статусу даної дороги державної. Тому що навантаження, якби навіть, ви бачите, не витримує. Як вже відомо, за неналежне утримання дороги патрульні склали адмінматеріали на облавтодор та наклали штраф у розмірі 1020 гривень. Була винесена постанова за статтею 140 частиною 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це за неналежне утримання якраз вулиць та доріг. І накладено штраф у розмірі 1020 гривень. А також видана вимога щодо приведення проїзної частини у відповідний стан, які передбачені нормативно-правовими актами. Зараз рух на цій ділянці дороги не обмежений. Патрульні звернулися до присутніх на зустрічі із проханням своєчасно реагувати на руйнування доріг і не доводити їх до катастрофічного стану.